значений перелік тих послуг і тих пакетів, які надає спроможна мережа. Потрібно, щоб це надавало і відповідно до рівня захворюваності, кадрового потенціалу, можливості та інше. Нами було продані зовнішнє все в місті із територіальними громадами, в місті із власниками закладів. І детально це все було враховано, було подивлено і проаналізовано щільність населення на території Полтавської області, проаналізовано демографічну ситуацію, проаналізовано рівень народжуваності, рівень смертності, визначені були критерії, які показники здоров'я і демографічні показники, які ми маємо щодо кількості населення Полтавської області, відповідно, основні епідемічні показники, це показники здоров'я матері і дитини, ну і кількість госпіталізацій, кількість госпіталізацій із серцево-судинними захворюваннями, тобто інсульт, гострокоронарний синдром, все це було детально зроблено і проаналізовано. І основні причини смертності, які ми маємо, то ми це все детально дивилися і враховували, і мали можливість аналізувати на рівні надання медичних допомог. Ми розробили були критерії, які вимагалися від того, щоб скласти по кожному закладу план розвитку закладу, щоб підготувати необхідні матеріали. Відповідно, було розроблено Міністерством охорони здоров'я теж відповідні запити, тобто, які стосувалися кадрових забезпечень, які стосувалися матеріально-технічного забезпечення. Це велика робота, яку ми проробили, надали Міністерству охорони здоров'я, подали обґрунтування і пройшли всі ті етапи, які вимагає Міністерство охорони здоров'я. Пройшов захист на рівні Міністерства охорони здоров'я. Ми захистили спроможну мережу, відповідно отримали погодження від Міністерства охорони здоров'я і відповідно вже є видано розпорядження начальника обласної військової адміністрації від 1.08.2023 року номер 518, яким затверджено спроможну мережу, яким затверджено план розвитку Полтавського госпітального округу. Це великий документ, який є у нас на сьогодні. А він був сформований, цей документ, відповідно до поданих і розглянутих затверджених по кожному закладу, я просто хочу показати, наприклад, план Кременчуцької міської лікарні, плану лікування, яка є сьогодні, вона буде у нас загальна лікарня, да? Значить, тобто все погоджено і міським головою, погоджено заступниками і погоджено директором департаменту міського управління охорони здоров'я. Наприклад, є лікарня, наприклад, Козінькова, то теж все погоджено. Тобто на кожну лікарню є такий план розвитку, який відповідно до стандартів був розроблений. Але спроможна мережа – це не лише госпітальний сектор, надкластерні лікарні, кластерні, загальні. Всі інші лікарні теж залишаються, вони працюють з пакетом Національної служби здоров'я. Але було детально проаналізовано, крім всього, що стосується госпітальної мережі, були поставлені задачі Міністерства охорони здоров'я, де ми промоделювали і подивилися на території, де в нас є сьогодні первинна мережа, тобто центри первинної допомоги і як покрита вся територія амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Якщо ми подивимося, то в нас все рівномірно сьогодні покрито і доступ до надання допомоги є оптимальний і це є надзвичайно важливо. Потім нами було розроблено і проаналізовано сьогодні це все, що стосується надання екстреної медичної допомоги. Тобто було накладено відповідно до маршрутизації рівня захворюваності транспортування пацієнтів бригадами екстреної медичної допомоги.
Це стосується особливо гострого коронарного синдрому, це інфаркт. Якщо говорити про інсульти, це теж дуже важливо. Тобто ці пацієнти повинні доставлятися в лікарні, які відповідають стандартам, які мають відповідне обладнання, які мають підготовлені і мають пакети підготовлених фахівців для надання відповідної медичної допомоги. Якщо подивитися і взяти, і проаналізувати кластерні лікарні, то ми бачимо зону покриття, вона майже вся покрита, доступна по території нашої області. На сьогодні затверджено на 6 надкластерних лікарень, 8 кластерних лікарень і 16 лікарень загальної лікарні. Тобто вони є різні по потужності. Для чого це зроблено? Для того, щоб мати перспективу розвитку, мати складати маршрути і таке інше. Було поставлено задачі нам, щоб ми проаналізували і автомобільне сполучення. Міністерство охорони здоров'я ставить задачі сьогодні перед тим, що коли вкладаються кошти в дороги, то перш за все треба передбачити, щоб була доступна доставка пацієнтів у лікування профілактичних закладів. Детально є плані розвитку, є окремо такий план розвитку екстреної медичної допомоги. Ви бачите, тут є по кожній території, куди, хто і які бригади, які населені пункти, куди, хто, кого транспортує. І це є надзвичайно важливо для того, щоб приймати відповідні рішення. Є, ще раз хотів би показати, є розроблені маршрути, куди якого пацієнта ми доставляємо відповідно до тих вимог, які поставило Міністерство охорони здоров'я. Оцей весь пакет документів, про який ми говоримо, він був переданий Міністерству охорони здоров'я. Ми з Юрієм Леонідовичем Торяніком їздили, захищали його. Тобто, що ми розуміли, якщо сьогодні є гострий коронарний синдром, то визначено, куди бригади екстреної медичної допомоги транспортують такого пацієнта. Якщо в нас є сьогодні відповідно інсульт, то є визначено, в які відповідно лікарні сьогодні транспортують даного пацієнта. Якщо це пологи, пологи це планова, будемо так говорити, госпіталізація, тут теж визначено. Тут визначено, куди госпіталізуються в першу чергу пацієнти, які мають травми. Вже сьогодні немає того, як раніше було, що там якесь ДТП везуть там до ближчої лікарні, можуть везти до ближчої лікарні, але сьогодні доставляється до того закладу, який може надати кваліфіковану, відповідно до стандартів, надати медичну допомогу. Тобто все це детально зроблено і, наприклад, і бригади екстреної допомоги самі визначають маршрут, але є розписано з гострохірургічною патологією. Тобто все це детально зроблено для того, щоб людині надати сьогодні можливість в ургентних випадках попасти до того закладу, який сьогодні може надати ту чи іншу допомогу, який цілодобово працює. Сьогодні полягає питання в тому, якщо це хірургічна гостра патологія, то є лікарні, наприклад, пластини, вони працюють цілодобово. Там є хірурги, є бригада анестезіологів, є акушер-гінекологи, вони надають відповідну медичну допомогу. Але є в плані розвитку питання щодо злиття, реорганізації деяких лікарень. І це все передбачено в цьому плані. Ну, наприклад, те, що ми робимо сьогодні, це СНІДу приєднуємо до туберкульозного закладу, бо в самій постанові це повинен бути інфекційний стаціонар. І в планах до 25 року ми повинні приєднати інфекційну лікарню. Це як те, що стосується сьогодні там по обласним закладам. Є ще в нас велике поле роботи по деяких закладах обласних, які попали в спроможну мережу, але вони будуть в місці, наприклад, з обласною клінічною лікарнею імені Склифосовського КП будуть робити. Така сама ситуація є по завданні і задачі стоять по місту Кременчуку. Вони визначили, кого вони з'єднують, кого вони приєднують. Тобто це все сьогодні зроблено. Така ситуація стоїть по місту Полтаві, де є лікарні, які не відповідають тому стандарту, який вимагає Міністерство охорони здоров'я. Ну, наприклад, є гінекологія, немає реанімації. Вони роблять оперативне втручання. Це неможливо і сьогодні це все буде
зроблено. І я знаю, що на політичних містах вже вони виносять, приймають відповідні рішення, і це все буде проведено. Що ще важливо, те, що сьогодні надзвичайно важливо, що ми дотрималися цього плану. Тому що відповідно до ресурсів, які вкладаються, да, наприклад, придбання тих же ж комп'ютерних томографів, придбання ангіографів, особливо пластирні лікарні. Ну, наприклад, ми очікуємо поставку ангіографа, ми в Городську лікарню інтенсивно лікування. Але є там питання підготовки кадрів, підготовки приміщення. Ми очікуємо ангіограф поставку у лікарню інтенсивне лікування Кременчуцьку. Така сама ситуація стоїть сьогодні по Гарячу. Тобто йдуть процеси. Дитячу міську лікарню міста Полтави теж очікується поставка комп'ютерного томографа. Тобто процес іде, і Міністерство охорони здоров'я чітко визначило, що, які лікарні, чи можуть робити, чи не можуть. Система охорони здоров'я розвивається, це є надзвичайно важливо. Але питання сьогодні підготовка кадрів, працювати 24/7 тих лікарів, які сьогодні є витрачені. Сьогодні стоїть задача, наприклад, над кластерним лікарням і над кластерним лікарням. Це питання, яке потребує, яке є попит у суспільстві, створення реабілітаційних відділів. Ми позавчора був селектор міста проводив, відповідно, нараду, був начальник товарного просвідчення на цьому селекторі. І сьогодні ми бачимо, що нам треба ще по деяких закладах створювати реабілітаційне відділення. Але це не просто створення якогось відділення, а це вже відповідно до нових будівельних норм і правил. Ми це зобов'язані будемо зробити до кінця року. Ми це зробимо. Відділення, як мінімум, повинно бути 30 ліжок. І саме велике – це підготовка кадрів, і саме велике – це оснащення відповідно до стандарту. Є у нас сьогодні відповідно 15 лікарень, які працюють і мають вже створене відділення, підготовлені кадри. Це стаціонарний пакет госпітальний. Є 21 лікарня, тобто центр ПМСД, і лікарні надають допомогу амбулаторну по реабілітації. Це є надзвичайно важливо, і це сьогодні задача є одна із перших, які ми зобов'язані виконати. Така сама ситуація сьогодні є і над кластерним лікарням. Але вже в частини є це створено, і ми цим займаємося. Окрема тема, яка сьогодні є, і постійно піднімають захисники, захисниці, піднімають ветерани щодо роботи госпіталю ветеранів воїн. Да? Обласний він приєднує сьогодні до обласної клінічної лікарні. Але там буде реконструкція трьохповерхової будівлі під сучасний реабілітаційний центр. Така сама ситуація по Кременчуцькому шпиталі, така сама ситуація по Глибинському виділенню, були кошти, там є планування, проєктування під реабілітаційне відділення. Наступним етапом, яким є і надзвичайно є важливо, це підготовка кадрів в рамках спроможної мережі щодо навчання, питання ментального здоров'я. Тобто сьогодні є Академія НСЗУ, яка контролює це все, і це є надзвичайно важливо. Сімейні лікарі проходять навчання, і ми це все сьогодні робимо. І сьогодні стоїть задача, щоб госпітальний сектор теж пройшов навчання, тобто підготовка спеціалістів при первинному контакті, що могли провести відповідну роботу із людиною, яка має якісь проблеми. Не говоримо, що там проблеми є, якісь захворювання, але є проблеми, порушення, емоційні там і таке інше. Тобто над цим питанням сьогодні ми працюємо. Ну, якщо коротко, то це те, що я хотів вам сказати, донести. І ми над цим чітко працюємо. Розпорядження, воно, я думаю, висвітлене. Да? Там 131 сторінка, там це великий документ такий, який ми сьогодні зробили. Тому якщо є якісь питання, ми можемо дати відповідь. Можна Дмитро Тодоров'язів, у мене питання. Тут
уточнити стосовно реорганізації будь-якої поліклініки в Полтаві. До нас зверталися працівники і говорили, що все це позиціонується як реорганізація, але побоюється персонал і колектив, що це буде під гідою реорганізації, буде це закриття. Чи комунікували ви взагалі із Ну, є власник, є там департамент охорони здоров'я в місті Полтаві, але однозначно, що третю поліклініку треба злити з третьою лікарню, це позиція наша, і ніхто там не планує що-либо закривати, робити. І одне із питань, яке виникає, що треба комунікувати керівництву самої лікарні. Я так розумію, що керівництво там щось переживає за свої там ставки, посади і таке інше. Нічого не відбувається. Приклади приведемо дитячу обласну лікарню. Ви пам'ятаєте, скільки писали, скільки робили. То зараз можемо подивитися, як працює сьогодні дитяча лікарня. По зовсім по-іншому. Але воно називається центр дитинства. І вбрали бухгалтерів, вбрали керівництво, але є там завідуюча, наступний головний лікар, яка цим займається. Тобто нічого боятися не треба, але позиція Міністерства охорони здоров'я, такі великі поліклініки, вони себе сьогодні не, будемо так говорити, не дають можливість заробити ті кошти і надати якусь повністю комплексну послугу в цьому плані. Тому це все можна, але це вирішує власник. Ми не, щоб ви розуміли, при розробці плану ми тільки могли рекомендувати. Але я хотів би нагадати про те, що попередньо в рамках проєкту USAID працювала бригада спеціалістів, яка оцінювала ситуацію, дивилася всі споруди, дивилася все. До речі, можу сказати, що ми теж подали за рішенням Міністерства охорони здоров'я, подали всі відділення, всі лікарні, які треба вкладувати кошти, ресурси, щоб привести до стандарту. Коли мені задають питання, стандарт там один, що людина, палата повинна бути на одну-дві людини, але там потрібно, щоб був санузел, на який би відповідав інклюзивності, там потрібно, щоб був душ. Тобто, ви розумієте, якщо візьмемо зараз наші відділення, подивимося, скільки там є ліжок і скільки квадратних метрів, то ми розуміємо, що тому питання полягає не в тому. От я, наприклад, був одному вчора в відділенні обласної лікарні. Я питаю, вам вистачає все? Бо вони казали, що їм не буде вистачати. Я кажу, нам отак достатньо зараз ліжок. Ми зараз думаємо, як зробити, щоб людям було зручно, комфортно і таке інше. Тобто не ліжко лікує, лікує технології. Процес сьогодні, ну, навіть якщо ми замінимо суглоб, то на третю добу людину вже відпускають додому. Ну, да, він може проходити реабілітацію, таке інше. Якщо прооперуємо лапароскопічно, прооперуємо, і бригада, яка постійно працює в цьому напрямку, то через день, може в той же день, людина піде додому. Тобто це надзвичайно економічно ефективно. Це ефективно і для родини, і ефективно для закладу, і якість надання допомоги. Ми, якщо ми підемо, візьмемо лапароскопічну операцію там, на жовчному міхурі, да, то якщо ми будемо робити резіз, як раніше робили, то це ви розумієте. Але такі операції теж є, ну, але це все сьогодні технологічно. Бо якщо ми інфаркт лікували по старим протоколом, да, вам говорили, то він, людина лежала місяців два, йому не дозволяли вставати, потім йому дозволили вставати, він ходив, а потім він став би інвалідом. То сьогодні при стентуванні доставки в терапевтичне вікно – це зовсім інше.